автомобільний відлякувач гризунів SD-048C, призначений для захисту машини від мишей, пацюків. Живиться від 12-вольтового автомобільного акумулятора, до якого підключається за допомогою кабеля, який входить в комплект. Клемами до акумулятора, штекером в гніздо, яке є на корпусі відлякувача. Сам відлякувач закріплюється в моторному відсіку автомобіля. Працює наступним чином. Всередині він має датчик вібрації. І коли автомобільний двигун не працює, відлякувач випромінює ультразвукові хвилі і світлові спалахи на трьох стробоскопах. Коли запускається двигун, випромінювання ультразвуку припиняється, також вимикаються стробоскопи. Коли двигун припиняє роботу, випромінювання ультразвуку відновлюється. Також відновлюються світлові спалахи. Відлякувач підключений до акумулятора. Зараз працює ультразвук і стробоскопи. Вмикається двигун, ультразвук і стробоскопи вимикаються. Зараз він повинен знову увімкнутися. Підключився ультразвук. І зараз підключаться стробоскопи.